посадки на посадки. Ракета палыч и мяч. Мои руки видирования прорастут фиалком на весне. Мои ноги растягнуть собаки та коты. Мою кров вифарбує світ у новий червоний понтон, людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заіржавіє. Мої зміні речі та екіпу передадуть новобранцям, та скоріше вже весна, щоб нарешті розквітнути.